Після приємної прохолоди затяжна спека. Синоптики повідомляють про антициклон, що приніс в Україну високі температури. Майже по всій країні вже зашкалює за 30 градусів, а в деяких регіонах уже 34. Жарко, але біля Дніпра трошки легше. І дуже гарно зараз діє японський кондиціонер. Це мочиш хустинку і прикладаєш сюди. Зразу стає легше. Одягаємося все біле, тому що дуже жарко. Такою жару хочеться більше всього гуляти у воді. Через антициклон найближчим часом в Україні не буде опадів, повітря буде гарячим і сухим. Через це в Києві патрульні вже перекрили в'їзд для вантажівок, аби не роз'їжджали розплавлений асфальт. А на Закарпатті рятувальники попереджають про найвищий рівень пожежної небезпеки. Відпочивальники по всій країні закликають утриматись від шашликів і не розпалювати багаття на природі. Утримується спекотна погода щонайменше до 19 липня. Час до часу місцями можливі дощі, але це вже ближче до середини місяця.